Так, друзі, всім привіт. Зразу хочу попросити вас лайки поставити, тому що я спочатку записав це відео з веб-камери і звук з веб-камери. Потім дивлюсь, щось мені звук не подобається. Я пишу другий раз. Достав мікрофон, підключив. Будь ласка, з вас лайки. І так, в наявності. Ось така машина куплена в лізингу. 2020 рік по факту. По ВІН-коду буду йти 2019 року. Машина вже в Німеччині, без жодного підкрасу. Давайте будемо разом дивитися. Що знаю, то розкажу. Є у неї невеликі нюанси по лівій стороні. Зараз вам все покажу, але все в рідної фарбі. Мотор 2-літровий дизель. 190 тисяч оригінального пробігу. Ну, стан бачимо разом з вами. І я хочу сказати, що завжди людина купує ці машини, дуже ретельно вибирає, шукає, щоб була і ціна адекватна, і состояння гарне. І ось він знаходить. Таких машин не багато буває, але буває. Зараз шукаємо Міганчика 17-го року людині. Може бути, до Нового року і буде. Таких хороших машин багато не буває, хочу сказати одразу. Є сколи, бачите, якщо тут видно, вам на криші є скольчик, звичайно. Є сліди користування автомобілем. Ось така комплектація, бачите, запаски нема, є комплект ремонту в дорозі. Ну, хочу сказати, стан достатньо непоганий. Як ну, видно, що людина користувалася обережно, акуратно. Машина не після фермера, так скажемо. Бо коли машина після фермера, то це, звісно, катастрофа. Є ось якась цяцька, не знаю, чи вибереться, чи ні. Є відео дефектовки, зараз вам покажу, щоб було зрозуміло. Ціна такої машини в Німеччині 14500 нета. Якщо на експорт в Україну буде купуватися. Ось. Так, старт-стоп кнопка. Кому цікава машина з подогрівом сидіння, то пишіть, будь ласка, в лічку, прорахуємо її. Таможні приблизно буде там 4 з плюсом, це однозначно на неї, бо рік 19-й буде по ВІН-коду. Маленької таможні на неї не буде. Да, звичайно, хто під нульову розтаможку заганяв машини, то була на такі машини, звичайно, відчутня економія. На дешевих машинах, звичайно, економія не відчувалася. Відчувалася вона на грузових машинах, особливо не тягачах, а іменно 15-тонники. От дивіться, бачите, ось, якщо видно, над ручку ліва задня двір, карандашом помальовано царапини. Полірнеться, не полірнеться, нічого не можу сказати, треба фахівцю дивитися, є навіть відео, бачите. Ось, це у нас навіть ліве заднє крило є царапинки. Да, ось над лівою дверю. Ось чітко видно на стоп-паузі, бачите. Так, ще є одне відео. Так, звук оберемо. Ну, таке, не критично, скажімо так. Так, є царапінка от ліве крило заднє. Є це капот, скольчики, але зато шпакльовки на машині 100% немає. Ну, друзі, всім гарного дня, вечора, ранку, хто коли дивиться, не знаю. Є цікавість по цій машині, будь ласка, пишіть. До побачення.